На полі поблизу Настасова кипить робота. Тут проходить західноукраїнський чемпіонат серед гібридів насіння кукурудзи та буряку. Уже втретє такий захід у нашому краї організовують представники компанії «Агропродсервіс». Раніше компанії, кожна компанія десь сіяла окремо, і в нас деякі компанії сіяли, в інших господарствах сіяли окремо, і збирали саме, і там потім пропагували, скажімо, свої результати. Так? Ми це вирішили зробити в такій публічній площині, для того, щоб це все разом зробити, це зробити публічно, і це зробити в одних умовах, для того, щоб можна було дійсно, ну так, принципово, десь якось незаангажовано, без всяких там сторонніх впливів, так визначати це визначати. Цьогорічний чемпіонат гібридів кукурудзи та цукрових буряків зібрав майже 20 представників вітчизняних і зарубіжних компаній. Загалом вони презентували 144 гібриди кукурудзи та 45 культур буряку. Аби чемпіонат був справедливим, продукцію вирощували в однакових умовах. Ми представляємо нові гібриди, які би рекомендували висівати в західному регіоні, в тому числі в Тернопільській області. Мета такого незвичного змагання – визначити найкращий продукт, а згодом впроваджувати саме його. На першість свого продукту у чемпіонаті сподівається кожен аграрій. Є, що і 100 тонн з гектара є такі досягнення. Гібрид БТС 980 показує таку врожайність, причому при високих рівнях цукристості. Аби визначити кращий гібрид кукурудзи за урожайністю, стійкістю до хвороб та посухи, продукт проходить кілька етапів. Спочатку його комбайном збирають, згодом засипають у машину та важать зібраний урожай. Усі дані зі спеціальних ваг потрапляють на великий екран, розташований в одному із наметів. Тут представники насіннєвих компаній у передчутті стежать за результатами. За 3 роки участі у таких чемпіонатах аграрії намагаються сформувати стратегію вирощування продукції. Ми не рекомендуємо загущення. Відповідно, наші рекомендації навіть по Західній Україні – це треба зменшувати норму висіву від того, що люди якби привикли. У зв'язку з тим, що у нас зменшились як мінімум в половину опади, і наша генетика направлена на те, щоб не люблять гібриди кукурудзи, то щоб їх загущували. І тим більше якби погодні умови не сприяють до загущення. Перемогу у 3 різних номінаціях здобули гібриди кукурудзи компанії KBC та Піонер. Першими серед різновиду культур буряку стала компанія KBC та Бета Сід.